Подивитись матч за участі чоловічої збірної до Палацу спорту «Юність» прийшли понад пів тисячі вболівальників. Перший сет українці програли 22-25. Дуже довго розхитувались. Я сподівався, що ми десь всередині першої партії спіймаємо свій ритм, але цього нам не вдалося. У нас було десь 4 брейкових очки, котрі вони точно зіграли. І це нам зіпсувало нагоду відшукати свою гру. Друга партія завершилась із результатом 34-32 на користь жовто-синіх. Наступні два сети українці також залишили за собою 25-23 і 25-19. У підсумку 3-1 за партіями на користь господарів. Збірна України – це європейська топ-команда. Нам було важко з ними грати, але я задоволений діями своїх гравців, які спромоглися нав'язати гідну боротьбу господарям. У нас ще одна гра попереду з українцями у Запоріжжі. Сподіваюсь, що за 3 дні ми проаналізуємо помилки та зіграємо ще більш виважено. Ми дуже скучили за волейболом на рівні збірної. Це була наша перша гра після участі плей-офф чемпіонату Європи у 2019 році. Тому це дійсно наклало своєрідний відбиток на гру. Втім, загалом я задоволений тими емоціями, котрі ми подарували глядачеві. Наступний матч збірної України відбудеться 3 червня. Підлеглі Угіса Крастінша у Палаці спорту «Юність» зустрінуться зі словаками, які сьогодні поміряються силами зі збірною Румунії. Валентин Пересипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.